Порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих, на жаль. Досі здебільшого за таким же правилом рятуються і мирні жителі Донбасу. Державний гуманітарний коридор, про який стільки вже сказано, обіцяють відкрити лише на наступному тижні. Вибратися із зони бойових дій. Людям допомагають переважно добровольці, волонтери. Вони ж евакуюють дітей за майже детективними схемами, бо про це треба таємно домовлятися з лідерами сепаратистів, аби уникнути обстрілів. Офіційна статистика каже, що від початку антитерористичної операції з Донбасу виїхало 32 тисячі мирних жителів. Насправді це на порядок більше. Катерина Павловська бачила все на власні очі. Документи, найнеобхідніші речі та гроші. Якщо є з таким набором, вони покидають рідні місця. У нас був дуже красивий город. Дуже. Ну, во всякому випадку, ми стараємося туди повернутися. Потік людей, захоплених боями міст, не зупинявся навіть тоді, коли офіційно виїжджати не дозволяла жодна зі сторін. Планували повернутися за кілька днів. Ми залишили там батьків, батька, дитина, тому що він там працює на хлібозаводі. А хлібозавод – це, мабуть, єдиний завод, який працює зараз в місті. Так званий гуманітарний коридор для виходу мирного населення українська влада створити не спромоглася. Кажуть, все через сепаратистів, адже вони відмовлялися припиняти вогонь під час евакуації. Ті автобуси, які з дітьми, які дійсно біженці, жінки, супроводжуються працівниками ГАІ, щоб обезпечити ці автобуси і виключити якісь можливі нападіння. Після закінчення перемир'я та початку активності фази АТО виїхати зі Слов'янська, Краматорська та прилеглих селищ стало майже неможливо. Як тільки почались бомбіжки, там одразу почалась істерика, паніка, крик. Повна матата. Вони вирішили не чекати милості від держави чи терористів і самі організували коридор. Активісти та місцеві жителі зібрали весь наявний транспорт та почали вивозити городян. Як це відбувається? От утром в'їжджають зараз машини з продуктами для гражданського населення. А сьогодні, кстати, завозимо ще воду. 1,5 тонни води. 3 машини ці приїдуть, почнуть загружати людей, вивозити сюди. Ось машини відправились в охоплений боями Слов'янськ. І вже за півгодини доставили людей у відносно безпечне місце. Хотів заїхати в город, попав під бомбіжку, коли якраз працювали артилерія по городу, працювала, і в відповідь летіли міни. Десь метрах в 100 від мене 2 міни розірвалися. Я, коротше, спугався, дернув назад, уїхав. Заїхав в город з іншої сторони. Летить бомба! Так вот крутится и свисти. Вообще им героев давать уже надо за то, что они под бомбами тут вывозят детей. Цей майданчик – перша зупинка після проходження сепаратистських блокпостів. Звідси до безпечної зони ще 50 кілометрів. Село Макатиха за 6 кілометрів від Слов'янська – перший неофіційний пункт прийому біженців. Саме звідси їх вивозять з зони бойових дій. Чим жив в останній день окупації Слов'янськ і що тепер загрожує мільйоннику Донецьку, куди перемістилися терористи, жителі розповідають, не стримуючи сліз. Вулиця Курська, там 21 дом. Значить, 15 домів вже нету. У нас вчора сусіди заживо згоріли в підвалі. Представте, сім'я повністю, мать, отець і двоє синовей. Дочку я і зятя вчора відправила, а тут залишилась мама 80 років, не хоче бросати господарство там своє. Я не знаю, не хотіла їхати до останнього. В цьому маленькому конверті її найбільша цінність. За останні 3 місяці, яке місто провело в полоні терористів, Анжела народила сина. Рідних місць не хотіла покидати, навіть коли відключили воду та світло. Але материнський інстинкт все ж змусив рятувати і дитину, і себе. Стало в місті вже опасно. Сильно стріляють, тому ми все время сидимо в підвалі. Лучше вже уїхати. Ми їдемо так. Нікуди. Куди прийдеться, як вийде. Маленька Валерія ще не знає, але її дитячий садочок вже зруйнований. Батьки оберігають її від зайвих хвилювань. Розуміє. Говорить, коли це закінчиться. Це ж війна, Лера, так? Так. Стріляють. Софія, мати двох синів, переїхала зі Слов'янська в прилегле село. Але навіть тут, вдень і вночі, від пострілів та вибухів тремтіло скло. За останні тижні настрої населення змінились, бо такого майбутнього своїм дітям жоден з батьків не бажав. Так, я ходила, я голосувала за ДНР. Я думала, що воно так і буде, насправді, як обіцяли.
Ну, видите, оказалось, що обманули. Жалієте? Звісно, жалію. Спочатку вивозили дітей та стареньких батьків. Анні Олександрівні 88. Вирішила їхати, бо через постійні бомбардування медичну допомогу в місті отримати було неможливо. Все закрито, тому що бомбят. Дуже багато виїжджає. Дуже багато. Любими путями. В цьому розподільчому центрі – наступний етап неофіційного гуманітарного коридору. Це загальносвітова практика. Переселенців реєструють, заспокоюють, годують та дають відпочити, а потім відправляють до місць призначення. Кожен день різне кількість людей. У нас є координатори, які розселяють по всій Україні. Куди ви їдете? Взагалі нікуди. Є пропозиція в Запоріжжі. Пропонують общежитие, питання, тобто соціальна допомога якась, і навіть шукають людям роботу. У вас такой вариант устраивает? Да, устраивает. Нам что угодно, лишь бы было где жить, чем перемещать, чтобы мужу можно было найти работу. Такий центр тепер може бути потрібен і для жителів Донецька та Луганська, в яких засіли екстремісти. От тільки звідти евакуювати мирне населення силами лише одних активістів буде неможливо. Державні чиновники продовжують обіцяти, що самі візьмуться за роботу. Всі питання відпрацьовуються, пункти організовуються. І найближчим часом процес буде ефективно розпочати. Поки що вдалося провести евакуацію ось цих дітей з Краматорського дитбудинку. На це пішло 3 тижні. Закінчились переговори з представниками ДНР по поводу передачі нам більше 30 діток, які йдуть в дом малютки зараз. І частина з них вже поїхала з міста Ізюм. 30 дітей від 2 до 4 років розселили в 4 дитячих будинках для малечі. Та визначили, діти цілком здорові і не потребують психологічної реабілітації. На шум громкий реакція нормальна. Вони не пригибаються, ніяких таких різких реакцій ми не побачили. Задача колективу була добре зробити і обеспечить дітям покой і уют, і круглосуточне медицинське наблюдення. А цих дітей погодився прийняти український етнічний музей Пирогово. Тут організували спеціальний наметовий табір. Психологи допомагають малечі справитися з пережитим стресом. Ми все время говоримо, єдина Україна, щаслива Україна. От этот маленький кусочок здесь території, воплощення от такого єдинства і щастя на віддільно взятому кусочку землі. На їхній малій батьківщині на Донбасі ситуація нині трагічна. Зруйновані цілі вулиці і міста. Тисячі людей залишилися без житла, але з надією не бути залишеними сам на сам з їхньою бідою. Катерина Павловська, «Факти тижня».